Так і обіцяв Ангеліна, дивися, в навушнички, в кроп надягаєш, так як ти хочеш одягнути, одягаєш, слухаєш, скільки хочеш, в плейлист додавляй собі, тому що Христина Северіна написала «Золотий ланцюжок», прийшла і розказала ще й про нього, про цю пісню. Наскільки я вже запитав, поки ми слухали пісню, тут не тільки біточок, правильно? Звичайно. Тут є інструменти. Які саме? Тут використані українські інструменти, сопілка, цимбали, також є гітара і, звичайно, фортепіано. Северіна, ми дуже вам дякуємо, що ви завітали до нашої ранкової студії. Ви обіцяли, так. Ви виконали. Ви запрошували. І знаєте, сьогодні ми дійсно, коли писали саме побажання новорічні, я забажала яскравих ефірів і музичних прем'єр. І ось вона відбувається. Скажіть, будь ласка, взагалі, що ви відчуваєте, коли виходить знову ваша композиція до слухача? Ну, я завжди трохи нервую, тому що щось нове, це ти якось ділишся з глядачем чимось таким особистим, трохи інтимним, і ти як частинку себе віддаєш на розсуд загалу. Тому це так нервово, але дуже цікаво, тому що це нове і хочеться почути, як глядачам, слухачам подобається чи ні. Тому це і цікаво, і трохи нервово. На початку грудня ми презентували пісню новорічну. Так. Ось, а зараз, скільки там, 2 тижні пройшло, і вже нова пісня. Як так швидко виходить випускати? Це план такий. План захоплення. Стратегія. Стратегія захоплення світу. Ну, новорічна, це зрозуміло, що новорічна пісня, а цю пісню ми планували випустити, тому що з цією піснею я переходжу також в такий в новий для себе стиль етнопоп і буду рухатись у цьому напрямку. А це ж, до речі, зараз ну такий стиль він починає відроджуватися. Так. От скажіть, будь ласка, а чому ви обрали саме цей стиль? Можливо, ну цікаво просто чому? Ну, взагалі, я співаю з дитинства. Я раніше співала фольклорні українські пісні у сучасній обробці, але потім перестала, тому що всі співали там Вітні Х'юстон і щось таке. Я теж таке хотіла, і якось це забулося. А зараз, коли я там шукала себе, якісь стилі, музику, і я згадала, думаю, так я ж співала щось таке, і давайте спробуємо, але вже авторське. І ось спробували, і в нас вийшов «Золотий ланцюжок». Є перелік інструментів, можливо, ще якісь додадуться, і яким інструментом саме ви володієте? Я володію фортепіано. Вау! Я музичну школу закінчила. Ні, це не я писала, це пісню взагалі слова написав відомий український автор Микола Бровченко. Він також писав для Тіни Кароль, Ані Лорак, Злати Огнєвіч. Тому це для мене честь взагалі співпрацювати, тому що я на початку своєї кар'єри знаходжуся, а такий іменитий автор дуже для мене це... важливо з ним співпрацювати. А музику написала Марина Лекомбер. Ми з нею давно співпрацюємо. Вона у Лондоні живе, я вам розповідала. Тому і аранжування також вона написала. От скажіть, коли вже, знаєте, як пісня, як гарячий пиріжечок, ось є певні частинки, є слова, є музика. А як ви починаєте проживати музику, щоб донести до слухача? Вам потрібно більше часу, менше, якісь обставини? Ну, потрібно зрозуміти... про що пісня, кому саме ти її хочеш присвятити або про кого думаєш, тому що коли ти її вчиш, там записуєш на студії, потрібно думати про що, щоб відчувались твої якісь емоції та переживання. Тому важливо не просто текст співати, а нести якусь думку в ньому. І тут одразу запитання, про кого ви думали, коли співали таку пісню? Ну, пісня про кохання, тому я думала про кохання. Про кохання конкретне чи, можливо... Загальне, так? Загальне або конкретне. Ну, щоб думати, щоб більше передати емоції, звичайно, потрібно думати про конкретну людину або якийсь образ зібрати. Тому, звичайно, про якогось конкретну людину. Просто знаєте, чому так цікаво? Бо «Золотий ланцюжок» якось магічно, я тоді розпізнав всі ось ці звуки, мені чомусь одразу в голові вимальовується якась галявина. Можливо, це десь в Карпатах. Дівчина молода в українському вбранні, чоловік. І от, можливо, цей чоловік зараз у вас в серці і пісня йому? Можливо. Можливо. Ось такі таємниці ніхто тобі не розкаже. Знаєте, вчора Дібров нам відповів, коли написав пісню, він сказав, коли я послухав, він сказав, ось це воно. Ви зробили новий стиль, і відповідно, коли ви послухали цю пісню, ви сказали, а, тут можна було ще змінити, чи сказали, о, воно, ось таке воно має бути звучання, так хочу.
Ну, я не знала, яке має бути звучання. Я спробувала, і зараз побачимо, я з цією піснею починаю вже виступати і подивлюсь, яка буде реакція. Тобто я от ось так роблю. А тобто ви дивитеся, як так подобається глядачам, чи все ж таки вперше своє ось сердечко? Ну, перше, звичайно, своє сердечко, але є те, що може подобатись мені, а може не подобатись слухачу. Тому потрібно тестувати те, що робиш. А от кому першому ви довіряєте показати свою композицію? От кого першого ви слухаєте там, як сприймається, чи все подобається? Ну, у мене є саунд-продюсер, вона це і робить. Тобто вона перша слухає те, що виходить, і каже свої коментарі. А можливо, мама, сестра, потім, знаєте, такий незалежний слухач, якому ви показуєте, не так, слухай, ну, взагалі, от бомба. У мене є така, не знаю, традиція, або це якийсь забобон, не знаю. Я не показую нікому там зі своєї родини навіть не готовий матеріал. Тобто вони вже слухають, коли пісня офіційно вийшла на всіх музичних платформах. Не знаю, чому я так роблю, але так склалося. Але моя команда, вона раніше за всіх слухає весь матеріал, бачить всі кліпи, тобто все всередині залишається до офіційного виходу. Класно. Так, скоро Новий рік, переходимо так плавно. Да. Тему. Готові? Де святкуєте? Чи можливо? Я виступаю на Новий рік. Зараз ще точного часу немає, але це буде в декількох місцях в Києві. Тому я нарешті на сцені. На вакації, да? Так. А от скажіть, ну, знаєте, для деяких артистів це прям справжній подарунок виступати новорічну ніч. Хтось думає, ну, краще вже першого там, чи 30-го. Для вас це як? Ну, я скажу, що я давно не виступала в новорічну ніч на сцені, тому я дуже чекаю і хочу цього. Особливо в декількох локаціях такого ще в мене не було. Тому... Ух ти. Слухайте, такий справжній подарунок, мабуть, від Діда Мороза. Так, я... Дуже рада цьому так. Я надіюся, що це не будуть центральні локації, тому що там будуть затори, там буде дуже багато людей. Так, є, можливо, якісь свої традиції? Ну, ми розуміємо, новорічна ніч, ми будемо святкувати саме так, що виступаємо. Після Нового року є якісь традиції, можливо, навіть після концертів, обов'язково має бути? Ну, потрібно обов'язково спати, лягти. Це непогана традиція, я роблю тільки кожен день. Для артиста потрібно висипатися, щоб голос був. А ось скажіть, будь ласка, якщо ми можемо зараз зробити з вами такий бліц опитування, ви відповідаєте так, як думаєте, те, що у вас на душі можна, коротко, можна, розлого. І, наприклад, на вашому новорічному столі обов'язково буде бутербродик з червоною ікрою або ж тост з авокадо. Червоною ікрою, звичайно. Ага, тобто не по інстаграмним штучкам. Якщо ми будемо обирати між олів'є та шубою? Шуба. Угу. Якщо ми будемо обирати між новорічною піснею Вірки Сердючкою чи Золотим ланцюжком? Ого, це таке складно питання, не можу відповісти на нього. А можна одразу ту, а потім іншу пісню? Так. Як для поєднання. Так, так. І помножується настрій на два. Так. А якщо, наприклад, святкувати в родинному колі, чи обирати все ж таки концертну програму? Концертну програму, а потім в родинному колі. А взагалі для мене Різдво більше це родинне свято, тому я Різдво завжди з сім'єю зустрічаю. А Новий рік це такий. І найголовніше запитання, яке я, знаєте, ставлю усім дорослим дівчатам: чи вірите ви в Діда Мороза? Звичайно. Він існує. Ну, взагалі він існує, він живе в Лапландії. Санта-Клаус. Але є Дід Мороз. Та, ось бачиш на пісню Вірка Сердючка чи Золотий ланцюжок, треба подумати про Діда Мороза моментально. Ну і ви казали, що більше Різдво, ніж Новий рік, тоді колядки чи щедрівки? Колядки. Колядки. А чому саме? Не знаю, щедрівки це ж вже після на 13-14, якщо не помиляюся. Та, 13-14. Не знаю, просто колядки. Ви спитали, я відповіла швидко. Якщо будете колядувати, забирайте нас, Олесь любить колядувати. Він ще засівати вміє. І ми разом влаштуємо справжнє новорічне українське шоу. В цілому вона все правильно сказала. Беріть мене, я там буду шоу. Обов'язково. Якщо у вас зараз є бажання все ж таки зі своєю новою піснею, з таким класним настроєм побажати щось нашим телеглядачам, вони вже біля екранів чекають. Ну, бажаю дуже весело та радісно зустріти Новий рік, а також приходити 20 січня
січня у Caribbean Concert Hall на мій перший сольний концерт. Новий рік і сольника. Так. У мене 19-го день народження, а 20-го перший сольний концерт. Тому зрібно мене і привітати із днем народження, і з першим концертом. Так, тоді, якщо ви не знаєте, що подарувати Северіні на день народження, ви знаєте, даруйте гроші. Даруйте гроші. А бачите краще емоцію, тому що емоція не забутня, а особливо, якщо буде повний зал, правильно? Так, звичайно. Тоді концерт – це в цілому є і гроші, і емоції, так сказати, сертифікат на дуже круті якісь не тільки емоції Северіни, а також і ваші емоції. Новий рік буде більш приємним та більш інформативним, якщо ви будете просто з нами. Тому не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А ще не забувайте залишати свої коментарі і вмикати наш прямий ефір з 8 до 11 телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут лайв».